Сміття, яке мандрує Україною. Львівський непотріб знову знайшли за межами області. Цього разу неподалік села Млинів, що на Рівненщині. 20-тонну гору відходів вивантажили на сміттєзвалищі. Її виявили працівники місцевого комбінату. Доказом, що непотріб саме зі Львова, стали шкільні зошити з найменуванням Львівської гімназії та місцева преса. Наразі працівники комбінату самотужки роблять утилізацію. Відправити непотріб на його батьківщину не зможуть, адже це буде дорожче, ніж переробити його на місці. При безпосередньому огляді встановлено, що сміття має львівське походження. Доказом є місцеві газети, шкільні зошити тощо. Відповідно, наступним моїм кроком було повідомлення в поліцію і селищну раду про даний інцидент, заявив керівник комунального підприємства Млинівського комбінату Сергій Пилипака.